Із рахунком 3-1 тернопільська Нива у неділю 10 листопада перемогла на домашньому полі Ниву із Вінниці. Розпочав рахунок Андрій Скакун, забивши гол на 24-й хвилині матчу. Вінницьким футболістам вже вдалося потрапити у ворота суперника лише із пенальті. Таким був перший тайм. У другому ж вінницькі футболісти пропустили м'яч від Кисленка на 66-й хвилині, а на додаткових 5-ти – від Дедуха. Все, вроді, складувалось. Все наче починалося добре, але знову ж таки індивідуальні помилки, ми пропускаємо необов'язкові голи. Якщо чесно, то результатом сьогодні я дуже незадоволений. Чесно, сьогодні результатом я дуже незадоволений. Тренер тернопільської команди зауважує, хоч і перемогли із рахунком 3-1, суперника здолати було непросто. Є потенціал нашої команди, є перспектива, і я знаю точно, що хтось з наших футболістів ще буде грати на високому рівні. Що їм і вдячний за сьогоднішню гру, за розуміння, терпіння і те, що вони не опустили руки, а і грали. Ну, могло бути по-різному, могли програти, могли і 8-2 виграти. Наразі тернопільська Нива готується до поєдинку із закарпатським Ужгородом. На рідному стадіоні гратимуть хлопці вже 23 листопада проти команди із Бучі «Оболонь-2». Також зауважимо, ця перемога підняла Ниву у турнірній таблиці вище, і тепер команда на другому місці.